Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Вітаю, друзі! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Ми продовжуємо знайомити вас із новинками нашої лінійки просипних агрегатів. Сьогодні продовжуємо говорити про дискову просипну сівалку «Церера» у її максимальній комплектації, так званій комплектації «Преміум». Як ви знаєте і пам'ятаєте, мобільність агрегату, зручність його в роботі і транспортування, а також точність і якість висіву – це ті основні моменти, на які роблять особливий акцент на заводі «Ремсинтез». Підтвердженням цьому є наш флагман, популярна і в Україні, і за кордоном сівалка «Атрія 8», нагадаємо, з найточнішим у світі американським висівним апаратом нового покоління Precision Planting VSET-2. Так, це саме про неї аграрії кажуть, строчить як швейна машинка. Але в той же час не забуваємо, що Атрія – це все ж таки більше ноутільна сівалка, яка має можливість працювати по традиційній і мінітіл технології. І відповідно такий агрегат знаходиться в дещо іншому ціновому діапазоні. А от для тих аграріїв, які працюють більше по традиційній або мінітіл технології, і які прагнуть так само, як і їх колеги, які мають сівалку Атрія, досягнути максимально точного висіву і розкладки, дискова просипна сівалка Церера у комплектації преміум – це ідеальний варіант. Церера 8 преміум – це сівалка, яку ви зараз маєте змогу бачити на відео. Головними фішками такого агрегату є, звісно, складна рама, що дозволяє зручно і швидко, не від'єднуючись від трактора, перевести агрегат із транспортного положення в робоче і навпаки. Крім того, такий агрегат закомплектовано турецьким висівним апаратом. У наших попередніх відео ви мали змогу побачити тестування цього висівного апарату. А хто ще не дивився, переходьте за відповідним посиланням. І третьою перевагою комплектації преміум є гідромаслостанція приводу вентилятора, яка дозволяє регулювати вакуум, а відтак проводити сівбу з максимальною точністю. Цінник на цей агрегат нижчий за Атрію виключно через те, що Церера – це все ж таки мінітільна сівалка, і по нульовій технології вона, на відміну від тієї ж Атрії, працювати не зможе. А от в плані якості і точності посіву, цей агрегат має досить високий рівень точності висіву. Більш дешевлений варіант Церери – комплектація «Стандарт». Це сівалка, яку ви мали змогу побачити ще восени під час проведення виставки «Агроекспо-2021» у Кропивницькому. Це сівалка також зі складною рамою, яка комплектується модернізованим висівним апаратом УПС і карданним валом. Точність висіву в цьому варіанті виконання сівалки буде трохи нижчою за преміум варіант, але водночас вищою за традиційний висівний УПС. І, звісно, Церера стандарт буде дещо нижчою в ціні за свій преміум варіант. Крім того, друзі, ми продовжуємо працювати над можливістю встановлення турецького висівного апарату на наші сівалки СПУ УПС. В цьому питанні нам також дуже цікава ваша думка, тому я попрошу вас написати в коментарях під цим відео, чи варто закомплектовувати сівалки СПУ УПС турецьким висівним апаратом. До речі, з усіма цінами на сівалки, комплектаціях стандарт, преміум, сівалка Церера, Атрія, ви детальніше можете ознайомитися на нашому сайті або за номером телефону. Усі контактні дані традиційно ви побачите в описі під цим відео. Дякуємо, що обираєте «Ремсинтез». Вітаємо з наступаючими новорічними святами.
Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей! Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.